Вітання всім риболовам України! Мене звуть Олексій Страшний і я адвокат, риболов-спортсмен, чемпіон світу з риболовлі, а також очільник риболовного клубу «Ні хвостані луски». І я звертаюся до кожного риболова України, кожного риболовного блогера, кожного риболовного бренду. Бажаю, щоб риби в водоймах України стало більше, щоб браконьєрство зникло як феномен та пережиток минулого, а сітки ми згадували на водосховищах як якийсь страшний сон. Ну що ж, ми маємо унікальний шанс заборонити промислове рибальство в Україні. Але для цього всім нам, риболовам, риболовним блогерам та риболовним брендам, варто об'єднатися і зробити перший важливий проміжний крок – зібрати 25 тисяч голосів в підтримку петиції про заборону промислового рибальства в Україні. І у нас ще більш ніж 70 днів. Посилання на петицію я залишу в описі до цього відео, а від вас прошу одного – перейти за посиланням, зареєструватися, війти в систему та віддати свій голос. Адже це наша спільна справа. Звісно, коли петиція набере 25 тисяч голосів, нам буде важко та непросто подолати корупційне лобі промислу, пояснити важливість цього процесу чиновникам. Але це все буде потім. А наразі час об'єднуватися та показати всім, що рибалки України – це неймовірна сила. Чому цього ніхто не робив раніше? Все просто. Тут немає бенефітів, зиску та вигоди. Тут немає піару, бо петицію мала подати фізична особа. Підтримуючи цю петицію, ви в першу чергу підтримуєте себе та наш маленький шанс на успіх в боротьбі з промислом. Поділіться посиланням на петицію в своїх соціальних мережах, долучайте друзів, знайомих риболовів, членів своєї сім'ї та робіть все, що від вас залежить. А наша команда зробить все, що залежить від нас, щоб довести цю важливу ініціативу до логічного завершення. Будьмо сильні в своїй спільній ініціативі. Всім НХНЛ!